У читальній залі бібліотеки збираються глядачі. За декілька хвилин почнеться показ фільму «Відкриття» фестивалю документального кіно. До перегляду готується і студентка Каріна. Цей фільм називається «Бабці». Він розповідає про відносини бабусь і онуків, між їхні відносини між собою. Переглянути картину зібралися майже півсотні людей. У Кропивницькому такі кінопокази проходять вже 9-й рік. За цей час глядацька аудиторія фестивалю зросла, говорить співорганізаторка Людмила Шестокова. Коли 10 років тому ми починали показ цих фільмів, то було набагато менше глядачів. Фільм «Бабця» триває 1,5 години. Знімало його 7 років. Це історія про те, як 3 чоловіки переймають життєвий досвід своїх бабусь. Багато з фільмів мають обмежений показ. Ніде, крім фестивалю, побачити їх неможливо, говорить співорганізаторка фестивалю Інга Дуднік. Протягом 6 днів, від сьогодні по 25 листопада, організатори запрошують до перегляду усіх охочих. Вони торкаються ці фільми ціннісного рівня. Вони торкаються того, як ми сприймаємо це життя. Тому, ви знаєте, один той же самий фільм можна подивитися декілька разів, і декілька разів буде різне сприйняття. Другокурсниця Каріна ділиться своїми враженнями від фільму. Це такий жанр, який потрібно розуміти, і він не для всіх, так скажімо, тому що його треба вдумливо дивитися, і треба запам'ятовувати, треба щось брати для себе. Вже завтра фестиваль продовжиться фільмом норвезько-британського виробництва «Дякую за дощ» режисерки Юлії Дагер. Показ почнеться о 14:30 у читальній залі на 3-му поверсі. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. День за днем.